Україна відбулася. І ніяка холєра, яка сидить отам ліворуч від мене, уже нічого не зробить. Тому що український народ мудріший за вас. Український народ, як ви його не дурили, як ви його не заганяли в партію регіонів, як ви не кричали про те, що Янукович назавжди, на найближчі 20 років, він дав вам відповідь на Майдані. І це правда. Ви зараз апелюєте до президента Сполучених Штатів? Послухайте, ви знаєте, ви якраз і є оті дешеві клоуни, які закликали на свою рідну землю, до своєї рідної батьківщини війну, ви закликали російські війська, завдяки вам був відторгнений Крим, завдяки вам зараз знущаються з кримських татарів, а ви на цих кістках танцюєте. Для вас це свято. Для вас свято ВКонтакті. Слухайте, ну якщо наша погана така держава, ну соберіться, соберіться дружно. І от з такими дружніми рядами і шуруйте туди, там, де добре. Там, де Совєтський Союз, там, де георгіївські стрічки, там, де ВКонтакті, Яндекс. Знаєте, я знаю чітко, от після 9 травня те, що ви зробили в Дніпрі, коли ви принизили учасників битви за Україну, де ви побили безжалісно, безжалісно, ви знаєте, вам прощення вже не буде. І повернення вашого не буде. Тому що ви зганьбились.